Ляшко, Радикальна партія. Можливо, шановні колеги, вам і не дуже приємно слухати те, що озвучують депутати від Радикальної партії. Але я точно переконаний, що голосу Ляшка, голосу моєї команди прагнуть мільйони українців. Тому що ми говоримо правду. Ми говоримо правду про те, що робить нинішня влада. Я хочу продемонструвати всій країні. Ось цей меморандум, хвальоний з Міжнародним валютним фондом. Підписаний президентом Порошенком, прем'єром Гройсманом, міністром фінансів Данилюком і головою Нацбанку Гонтаревою. Цей меморандум був підписаний у Києві 2 березня 2017 року. І я стверджую, що саме відповідно до цього меморандуму наша влада проводить так звану пенсійну, так звану медичну, так звану земельну реформи. Насправді ці реформи проводяться не в інтересах українців, а ці реформи проводяться, реформи, наголошую, так звані, тому що насправді це не реформи. Ці так звані реформи проводяться для того, щоб виконати меморандум з Міжнародним валютним фондом і отримати черговий кредит від Міжнародного валютного фонду. Кого стосується пенсійна реформа, кого стосується медична реформа, кого стосується земельна реформа? Вона стосується кожного українця. Але влада в таємному режимі готувала ці документи. Потім ми їх змусили, щоб через суд, коли ми звернулись до суду, вони вимушені були оприлюднити цей таємний меморандум. І що ми там побачили? Ключове завдання цих так званих реформ одне – зменшити видатки державного бюджету на освітню галузь, на медичну галузь, на пенсійне забезпечення. Оце і є вся правда цих реформ. Тому що коли ми питаємо у влади, яка буде пенсія в людей, коли вони завдяки вашим реформам матимуть 35 років трудового стажу? Влада не може відповісти на це питання. Вони не можуть, тому що вони бояться сказати правду. А ми знаємо, в чому полягає правда. Що пенсія, незалежно від того, скільки люди вийдуть на пенсію, буде така сама копійчана, як сьогодні. Тому що, щоб у наших пенсіонерів була нормальна пенсія, яка дає можливість їм жити, треба піднімати зарплати, тому що пенсії виплачуються з пенсійних внесків. І коли сьогодні мільйони українців отримують копійчані зарплати, дуже просте питання для першокласника. Яка буде пенсія? Така сама копійчана, як і копійчані зарплати. Тому влада, замість того, щоб піднімати пенсійний вік, вона має піднімати пенсії через радикальне підвищення зарплат. Саме тому фракція Радикальної партії добивалося вдвічі підвищення мінімальної зарплати. З нового року ми це добились, 3200 мінімальна зарплата. Але цього недостатньо. Саме тому ми добиваємося, щоб мінімальна зарплата була встановлена на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Щоб ця зарплата виплачувалася офіційно, а не в конверті. Тому що коли зарплати платяться в конвертах, люди не мають внесків до пенсійного фонду і як наслідок не мають пенсій. І потім виходять мільйони людей, які все життя працювали, але в них немає необхідного трудового стажу, страхового стажу, бо їх не оформляли і вони не мають пенсії, а животіють на подачку 947 гривень на місяць. І тому, коли сьогодні уряд дуре нам, що вони із жовтня місяця піднімуть пенсії, не треба нас дурити. Гроші в результаті підвищення мінімальної зарплати, додаткові 11 мільярдів гривень у бюджеті пенсійного фонду є. І всі можливості для того, щоб підняти зараз пенсії, є. У першу чергу півмільйона людей, які отримують так звані 947 гривень пенсії, на які ніхто прожити не може. Далі перерахунок, осучаснення пенсії, коли мільйони людей 30, 40, 50 років трудового стажу мають і отримують такі самі пенсії, як той, хто все життя не працював. Ну і нарешті, це радикальне збільшення пенсій для того, щоб люди могли звести кінці з кінцями, а не жити на подачки, житлові субсидії чи програма безплатних ліків, яку ми добивалися, щоб вона була прийнята, але, на жаль, вона сьогодні не працює. У багатьох областях ми отримуємо сигнали, де люди повідомляють, що їм не видають безплатні ліки. Я звертаюсь до українців, інформуйте нас, конкретні аптеки, номера аптек, адреси цих аптек, де не видають безплатні ліки, і ми будемо добиватися, щоб ця програма діяла. Іншу аферу,
яку вчора протягнула влада у першому читанні, так звана медична реформа. Чи проти медичної реформи Радикальна партія? Ні. Тому що таку медицину, як ми сьогодні маємо, так далі жити не можна. Чи пропонує влада реальну реформу? Ні. Влада хоче за рахунок людей, щоб вони оплачували всі послуги. Сьогодні вони платять нелегально, а завтра, щоб вони легально платили. Хіба це реформа? Мільйони людей, особливо в сільській місцевості, особливо пенсіонери, вони просто втратять можливість отримувати медичні послуги, бо в них немає грошей. Тому наше розуміння, наша альтернатива урядовій пенсійній обдираловці, медичній обдираловці, це запровадження обов'язкового державного страхування медичного і добровільного медичного страхування, щоб це робилось не за рахунок людей, а за рахунок державних програм страхування. І третя афера, яку хоче протягнути влада, це дерибан нашої землі. Ми кістьми ляжемо, але не дамо роздерибанити землю і перетворити українців в жебраків. Будь ласка, до слова запрошується Сергій Власенко.